Каже, який? Ну, то треба не так добре би було, тому що треба ще раз то вмотати, щоб воно було. То добре би було майдого, би не доточили. Що маєш удосто такої години? Для життя. Та швидте. Дивіться, щоб є ще, би не доточили. Вона аж там. Ну, не йде? З вами? А хто? Ти мужик тут? Не я? Я так кожен раз перегризаю. От тепер, коли треба, не йде.